І благодать Святого Духа. Це людина, яка бажає прийти до Господа, бажає бачити. Йорданом ми називаємо це свято, тому що хрещення Спасителя відбулося. Просто радість, так. Душевна. Ну, душевна радість. Радість того, що можна прийти до храму спокійно, без всяких там якихось причин. Піднесений настрій в зв'язку з тим, що я перший раз сюди приїхав. Піднесений настрій, натхнення і вір в нашу перемогу. Звідки ви приїхали? Лохвиця Полтавської області. Що страна возрождається, як треба. Вот, будет чистота, красота и любовь ко всем. Вот. И все плохое уйдет с нашей земли, кто мог ее осквернить. И все очистится, и будет все счастье на нашей земле. Аминь. Ну, радость, патриотизм. Хочется, чтобы таке было на каждого свята. Тут у лаві ще була епіфанія. Самі приємні відчуття спокою і благодаті.